Дені Бойл анонсував доволі несподіваний проєкт. Режисер хоче зняти сиквел фільму «На голці», який вийшов у 96-му році і приніс кінотворцям одразу декілька престижних кінопремій і навіть номінацію на «Оскар» за кращий адаптований сценарій. Крім того, стрічку було названо кращим британським фільмом за останні 60 років за підрахунками голосування, в якому взяли участь 24 тисячі жителів країни. За словами Бойла, робота над проєктом уже почалась. Сценарій продовження пише Джон Ходж. Раніше Ходж уже співпрацював із Бойлом. Саме він свого часу написав сценарій фільму «На голці». Дені сподівається, що всі актори, які зіграли головних героїв фільму, з'являться і в сиквелі. Щоправда, лишається під великим питанням участь у картині Юена Макгрегора. Адже актор дещо раніше запевнив, що не зніматиметься у продовженні, якщо воно буде, оскільки не хоче псувати враження від першого фільму. Повертаючись до Дені Бойла, зазначимо, він сподівається представити сиквел стрічки у 2016 році. Таким чином, зйомки продовження будуть приурочені до 20-річчя з дня прем'єри фільму. Головні ролі у проєкті виконали Еван Макгрегор, Джонні Лі Міллер і Роберт Карлайл. Стрічка була екранізацією роману Ірвіна Уелша, опублікованого у 93-му році. Задуманий Бойлом сиквел буде заснований на написаному Уелшем продовженні «Книзі порно».